Так, доброго дня, шановні колеги. Звати Дмитро Ливч. І кожного дня ми в своєму житті зіштовхуємося з таким питанням. Хто я? Перед тим, як запросити мене на конференцію, мені поставили одне запитання. Як мене представити одним словом? Я економіст, реформатор, аналітик? Напевно, ні. Одне слово, яке описує мене найкраще, це стратег. Через те, що стратегія – це пошук вибору, яким чином дійти від точки А в точку Б. Реалізація стратегії є неможливою без ефективного лідерства, готовності змінюватися і команда, яка реалізує цю стратегію. Свій вибір 5 років тому я зробив на рахунок змін в країні. Я почав займатися реформою. Але нам потрібно розуміти, що самі по собі ми ніщо. Навіть великі лідери, які робили фундаментальні зміни, в них була своя команда. Команда, яка допомагала їм рухатися вперед. Команда, яка допомагала їм змінювати світ, змінювати себе та створювати ту зміну, яка була потрібною в той чи інший момент часу. І саме про команду, з якою потрібно йти цим шляхом, реалізувати свої цілі, завдання, змінювати світ, я буду говорити сьогодні. Для того, щоб групу однодумців, з якими ви йдете по життю, об'єднати в команду, потрібно перш за все подумати про цінності і принципи, навколо яких ця команда буде працювати. Через те, що це є найважливішою запорукою для побудови ефективної команди. Це та запорука, яка дозволить вам об'єднати неординарні ідеї, амбітні цілі навколо єдиного завдання, навколо цінностей і принципів, з якими ця команда йде по життю. І саме сьогодні я хочу вам розповісти про те, як створити таку команду, яка готова змінити країну. І тоді, коли ви створите цю команду, ви зможете вже не просто думати про те, як здійснити цю зміну, а почати змінювати. Все своє життя я був досить активною людиною. Був активним студентом. Намагався змінити своє життя, змінити життя країни, змінити життя того оточення, в якому я жив, працював і розвивався. Я був активним студентом економічного факультету. Цікавився проектами, ініціативами. Робив багато чого хорошого для студентства. Однак цього було недостатньо. І в той момент я випадково дізнався про організацію Easy Business, яка була створена відразу після Революції Гідності групою радників міністра Шеремета. Організацію, яка активно розвивалася, працювала в напрямку економічних реформ, дерегуляції, бізнес-клімату. І була відкритою до нових людей, які готові змінювати країну. І в цей момент я зробив свій перший вибір. Я приєднався до організації і почав займатися реформами. Це було 5 років тому. Робота над цими реформами, вона також вимагала того, що ти мав здійснювати вибір. І ця свобода вибору, вона прийшла до мене в перший день. Через те, що все своє життя я цікавився багатьма різними напрямками. Це була і політика, і бізнес, економіка, аналітика, реформи. І в перший день, коли я прийшов в організацію, для мене організація створила можливість цього вибору. Вибирати, чим я хочу займатися і де я хочу створювати цю цінність для свого оточення, для країни, для суспільства в цілому. І тоді я зробив свій вибір на рахунок реформ. Інший вибір, важливий, який стояв переді мною, це займатися тим, в чому вже була хороша організація, це є бізнес-клімат і дерегуляція. Наша організація в той момент запропонувала пакет ініціатив, які б дозволили Україні піднятися в топ-15 рейтингу Doing Business. Але в той же час була інша ініціатива, яка була на той момент дуже непопулярною. Це була земельна реформа. Одна з небагатьох економічних реформ, структурних, які дозволять дійсно стимулювати економічне зростання та забезпечити ті бажані 5-7% росту ВВП кожного року. І тоді я проявив ініціативу. Я почав займатися непопулярною реформою на той момент, в 2015 році. Це була земельна реформа. Але розуміючи, що моя ініціатива і те, що я публічно заявив, що я буду цим займатися, вона несе за собою відповідальність. Відповідальність за свої ідеї, процеси,
реалізацію проєкту. І тоді я взяв на себе цю відповідальність. В цей момент я зрозумів, що дійсно від тебе залежить те, яким чином все буде розвиватися, те, яким чином буде змінюватися країна. Робота йшла дуже активно. Тобто ми працювали над аналітикою, ми працювали над дослідженням міжнародного досвіду реформи ринку землі в 60 країнах світу. Все йшло своїм шляхом, але насправді ми не дійшли до кінцевої мети, до реалізації земельної реформи. Ми зрозуміли, що дійсно для того, щоб переконати депутатів, які приймають фінальне рішення, нам потрібно активно комунікувати з населенням. Нам потрібно придумувати нові нетрадиційні методи, яким чином можна вирішити це питання. Тоді ми почали активно ініціювати позови до Європейського суду з прав людини. І в 2018 році ми нарешті отримали перші результати цієї роботи. В той момент комунікація земельної реформи з нашої сторони вимагала проведення різних конференцій, заходів, консолідації експертного середовища. І я пам'ятаю цей день, коли ми організували захід, на якому потрібно було презентувати результати нашої аналітичної роботи. І один із наших засновників, який мав презентувати це, в нього виникла форс-мажорна обставина. Він не зміг прийти на цю презентацію. І тоді команда довірила мені можливість презентувати наші результати. З цього моменту почалися активні участі в прямих ефірах, публікація статей, коментарі. І в цей момент я відчув довіру зі сторони своєї команди. Довіру зі сторони тих людей, з якими мені було комфортно працювати і комфортно розвиватися. В момент комунікації моя позиція ставала авторитетнішою, і це дозволяло організації також розвиватися. Вони почали поважати, що є також важливо. Але дійсно я зрозумів, що повага – це один із тих принципів, які є важливими особисто для мене. І тоді сама кон'юнктура, саме зовнішнє середовище почали дуже активно змінюватися, що вимагало від нашої організації також змін. І всі ці принципи, вони звучать гарно, вони спрацювали для мене. Але чи спрацюють вони для нової команди, для нового виклику, який постав переді мною? Побудувати нову команду, яка буде продовжувати ті зміни, які були ще закладені в 2014-2015 роках. І це були 5 принципів, по яких працює наша команда зараз. Ми працюємо вільно, ініціативно, відповідально, але ми довіряємо один одному і також поважаємо один одного. І яким чином дійсно ці принципи перенести на всю організацію, це було основне завдання для мене. Бо перші роки в організації вони дозволили мені працювати з людьми, які сповідують єдині цінності та принципи, з людьми, які готові йти до кінця, і вчитися лідерству, що є також важливо. Через те, що стратегія – це є команда, лідерство і готовність змінюватися. Я вчився лідерству на рівні команди, лідерству на рівні організації, на рівні громадських коаліцій, таких як реанімаційний пакет реформ. І потім переді мною постав виклик перенести ці цінності на команду. На команду, яка дійсно може створювати зміни в країні. Я вам розкажу сьогодні, яким чином працює наша команда зараз. По-перше, це є свобода вибору. Свобода вибору, вона є надзвичайно важливою для того, щоб забезпечити рівень мотивації команди. Наша організація займається багатьма різними проектами. Це можуть бути маленькі проекти, великі проекти, можуть бути підпроекти. І кожен з учасників нашої команди, йому делегована свобода вибору, те, чим він хоче займатися. І пункт перший, про який я би хотів сказати, це те, що тільки в умовах свободи вибору ми зможемо створити команду, яка не буде думати про те, щоб в першу чергу піти з офісу. Яка буде думати про те, що вони дійсно займаються тим, чим вони хочуть. За рахунок того, що команда займається тим, чим вона хоче, ми можемо створити ініціативу. Ми можемо створити спільне лідерство, в якому кожен учасник команди відповідає за свій напрямок. І в умовах ініціативи команда є мотивованою і команда є такою, яка готова працювати до кінця. І пункт другий – це те, що свобода вибору створює ініціативу. Ініціативу зі сторони команди і створює нових лідерів. Якщо ми говоримо про третій пункт, то це є відповідальність. Ми повинні спровокувати цю відповідальність серед команди для того, щоб кожен учасник команди створював для себе завдання в межах загальної стратегії, відчував цю відповідальність. Якщо людина займається тим, чим вона хоче, якщо вона проявляє ініціативу, то вона безперечно буде відповідальною за результат в межах своєї сфери відповідальності.
І тут є важливою повага. І тут є важливою довіра. Через те, що за рахунок своїх поступків, за рахунок своїх кроків, які ми робимо, ми заслуговуємо довіру в інших учасників команди. І довіра – це саме те, що зациклює цей процес. Свободи, ініціативи і відповідальності. Внаслідок реалізації цих трьох принципів перших створюється довіра. І після того вже ми отримуємо повагу. Повагу до себе, повагу до інших учасників команди і повагу зі сторони третіх сторін. Ми маємо створити таку атмосферу, яка буде працювати і яка буде створювати результат. І тільки в результаті реалізації цих принципів ми зможемо зробити так, щоб кожен учасник команди отримав задоволення від того, що ми робимо. Я вам розкажу сьогодні також про один з прикладів, про земельну реформу, якою я почав займатися ще 5 років тому, і зараз нею займається команда. І цей проект, який ми реалізуємо зараз, він дійсно приносить результатів. Та атмосфера, яка була побудована в команді, яка реалізується на цих 5 принципах, вона дозволяє досягати значних результатів. Вже цього року ми отримали позитивне рішення від Європейського суду з прав людини, яке говорить про те, що мораторій є обмеженням прав людини, і держава має прийняти більш збалансоване законодавство. З іншої сторони, нашу роботу оцінили Europe Liberty Award, яка є однією з найбільш престижних премій в лібертаріанських колах. Міжнародний валютний фонд, з іншої сторони, буде використовувати результати наших економічних досліджень. Вже наступного тижня ми організовуємо форум, який об'єднає політиків, громадське суспільство, бізнес. Це буде 30 жовтня. І ми обговоримо, якою має бути земельна реформа. І що найважливіше, наступного тижня буде проводитися голосування щодо земельної реформи в Україні. Тобто, що я хочу цим сказати? Те, що дійсно, коли у вас є команда, яка готова змінюватися, яка готова працювати як єдиний двигун, ви зможете досягнути результатів набагато більших, ніж будучи самому в своєму колі ідей та принципів та ініціатив, які ви хочете зробити. І дійсно, зараз час змін настав. І ми можемо зрозуміти, що з тою командою, яка готова змінюватися, з тою командою, яка готова створювати результати, ви зможете не тільки думати про позитивний результат, про ту зміну, яку ви хотіли на самому початку. Ви можете почати змінювати в реальному часі. Але для цього вам потрібно делегувати свободу вибору, вам потрібно створити таку атмосферу, яка дозволить забезпечити ініціативу від кожного учасника цієї команди. Вам потрібно зробити так, щоб учасники команди були відповідальними перед суспільством, перед вами, перед іншими учасниками команди. І це створить атмосферу, в якій буде довіра і повага між учасниками команди. І таким чином я би хотів вас закликати до будівництва тих команд, які здатні змінювати не тільки невеликі оточення ваші, студентські, ваших організацій, а будуть ставити перед собою такі цілі, які дозволять змінити країну та суспільство, в якому ми живемо. Дякую.